Планета кіно. Це щось. Дуже приємний вітерець. Навіть відчувається не так, як у Парижі. Ніби дме здалеку. Розумієш, що я хочу сказати? Ти вже... Вона засіла мені у думках відтоді, як ми з нею тусили вночі у парку. Все нормально? Так. Вибач, у нас немає часу. Думаєш, вона зрадіє, коли тебе побачить? Я дуже сподіваюся. Пробачте мені, ви хто такі? Ваші блаблакарівці. Я чекав на двох дівчат – поліцію та шерифу. Це ми. Ну, приїдемо ми, а що далі? Любитимемося, як могікани. Я не хочу тебе бачити. Іди сам, або я викличу поліцію. Я зараз повернуся. Жінки, непрості створіння. Якщо ти до неї будеш надто добрим, нічого не вийде. Ти теж не вдах. Це занадто сильне визначення. Ти не вдаха, хлопче. Що вони там роблять? Цей Дон Жуан їй масаж робить. Охолонь. Він мені теж робить масаж, коли мені тривожно. Без зайвих підтекстів. Ну так, звісно. На абордаж! Давай, помагай. І краще тобі гарно ставитися до таких бідах, як я. Але ти ніби хороша дівчинка. Все буде добре.